відомих Леонтовичів в Україні як мінімум два. Один з них – автор всесвітньо знаного «Щедрика». До нашого міста ніякого відношення він не має, але до слова згадати приємно. Натомість інший, Леонтович Микола Павлович, був миколаївським міським головою і батьком-засновником Миколаївського зоологічного парку. Площа перед Миколаївським зоопарком носить ім'я Миколи Леонтовича. І за якої пори року не завітав би сюди зацікавлений відвідувач, його на вході зустрічає барельєф Миколи Павловича. Варто згадати, за які заслуги миколаївці встановили пам'ятний знак цьому діячу і присвятили йому красивий куточок у центрі нашого міста. При Леонтовичі був створений акваріум. Кроме аквариумных рыб, у него была большая коллекция, отдельно учитываемая коллекция аквариумных растений. И у него были очень редкие растения, которых у нас до сих пор нет. Различные виды уверандр. Но кроме того, у него были еще и крокодилы, у него была коллекция попугаев. В 25-м году аквариум стал называться «Аквариум зоосад». И тогда появились уже крупные млекопитающие – медведи, волки, бизоны. Як міський голова Леонтович вирішував складні проблеми життєустрою Миколаєва та намагався урізноманітнити життя земляків. До того ж завжди був любителем тварин, тож у власному будинку облаштував акваріум. 26 квітня 1901 року він був відкритий для вільного доступу. Завдяки величезній колекції, а це близько 50 видів риб і земноводних, понад 1000 екземплярів, і сучасному обладнанню, такому як електрокомпресори, підігрівачі, акваріум користувався широкою популярністю. Подібних колекцій в Європі було лише 7. У 1918 році колекція була націоналізована, а сам Леонтович призначений першим директором Держакваріуму. Подальша доля Миколи Павловича трагічна. В 35-му році він був уволений з зоопарку як чуждий елемент. Вот, а в 37-му году его уже репрессировали. Он получил 10 лет без права переписки. Где он исчез, когда он умер, мы не знаем. В 57-м году он был реабилитирован, но имя его было забыто. И ушло, ну, наверное, лет 20, вот лично у меня, для того, чтобы о нем рассказать людям, о его судьбе, о его значении для горожан. З тих часів і до сьогодні вже понад століття зоопарк залишається однією з найбільш значимих пам'яток Миколаєва. Звісно, к этому новому зоопарку, условно новому зоопарку, здесь уже на этой території почти 40 лет, Леонтович прямого отношения не имеет, но те традиции, которые были им заложены, безусловно, здесь живут. Традиция – это отношение ко всему живому. Вот. Это бережное отношение к жизни, прежде всего. На всю Україну, а то й далі, Миколаїв відомий своїм зоопарком. В цьому заслуга Леонтовича Миколи Павловича, міського голови, ентузіаста і великого любителя тварин.